Маленькі, короткі, легко запам'ятовуються, але дуже-дуже необхідні слова в польській мові. Сьогодні будемо говорити про сполучники. Якщо ви зараз такі: «О Боже, що таке сполучники? Я в школі вже 100 років не вчився». Сполучники – це якраз ті слова, які допомагають нам з'єднувати речення. Наприклад, «і», «та», «але», «якщо», «щоб» і так далі. Так от, сьогодні ми розглянемо 10 польських сполучників, які просто необхідно знати, щоб вільно говорити польською, щоб краще себе почувати, легше будувати речення. І, в принципі, все. Буде коротко, чітко, але зрозуміло, тому обов'язково дивіться до кінця. Ну, а ми починаємо. А ще трошечки перепрошую за мій голос. Та, він справді по-іншому звучить. Я закладена охрипша. Проте, сподіваюся, вже в наступних відео все буде краще, а сьогодні просто потерпіть. Якщо б вам було цікаво, як польською називаються сполучники, то сам спуйніки. І нашим першим сполучником є слово «леч». «Леч». Як «лечо», тільки «леч». Перекласти ми його можемо як «але» або ж «проте». Дивимось, які в нас є приклади. «Myślałem, że będzie łatwo, lecz się myliłem». «Я думав, що буде легко, але я помилявся». «Chciałem wyjść, lecz zaczął padać deszcz». Тобто, я хотів вийти, але почав падати дощ, і все, всі плани наламалися. Йдемо далі, наш наступний сполучник, який позначається всього лише одною літерою, буквою «а», проте він має аж три значення і переклади. Він може перекладатися як «а», наприклад, «Кася гарна», «а» хтось там ще гарніший, може перекладатися як «і», і може перекладатися як «але». Дивимося, що в нас є в прикладах. «Она любі каве, а он волі хербате». Вона любе каву, а він надає перевагу чаю. «Хчавим отпочонч, а мусявим працовач». Типовий мій день. Я хотів відпочити, але мусів працювати. І це шляпа тотальна. Йдемо далі. Наступне наше слово «понєваш». «Понєваш» перекладаємо як «тому що». І справжньо, які маємо приклади. «Zostałem в дому, ponieważ byłem chory». Зверніть увагу, дуже багато прикладів саме в чоловічому роді, бо я пам'ятаю, точно був коментар, що це у вас всі приклади в жіночому роді. Сьогодні всі в чоловічому. Так от, «zostałem в дому, ponieważ byłem chory». Я залишився вдома, тому що я був хворий. Або «не можу прийти, ponieważ mam dużo pracy». Я не можу прийти, тому що в мене багато роботи. Знову ж таки, всі приклади про мене, але в чоловічому роді. Добре, йдемо далі. Хочете говорити польською, але при тому не чекати півтора роки, поки пройдете три підручника і витратите кошти на сотні занять? Тоді курс від «Польське онлайн» для вас. Три місяці інтенсивного навчання, де графік вибираєте ви. Можете проходити з телефону чи комп'ютера. Інтерактивна платформа, на якій цікаво вчитись, а найважливіше – ефективно, щоб не закидати навчання. Допомога викладачів з правильною вимовою. Також багато інформації про життя і культуру Польщі. Дайте собі шанс заговорити польською. Для вас додатково промокод, який дає 15% знижки на навчання. Всю інформацію ви знайдете на сайті. Наступний наш сполучник «же». І тут хочу звернути вашу увагу. Перекладається він як «що». Ви мені такі скажете: «Іванка», але ми вже знаємо польське слово «co», яке перекладається як «що». І дуже часто я чую, що в реченнях якраз їх неправильно використовують. Тому що якщо на початку стоїть «co» і у вас запитання, то все окей. Наприклад, «co маєш, я вім, в торебце», так? «Що в тебе в сумці?». Проте, якщо наше «що» має виступати сполучником і з'єднувати речення, воно вже має звучати як «же». Наприклад, «она хотіла повідати, що прийде утро пізній». Сенс речення – вона хотіла сказати, що прийде завтра пізніше. Але оце «co» нам тут ні в кут, ні в двері, має бути «же». Тому що отут наше «що» всередині речення, та вона хотіла сказати, що завтра прийде пізніше, виступає сполучником. І тому всередині речення в більшості випадків, коли ми саме використовуємо сполучник, коли ми маємо наслідок певний, так, одна частинка речення, далі сполучник, який показує наслідок якийсь, друга частинка речення, то ми використовуємо «же».
Чилі она хотіла повідати, що прийде утро пізній. Які ще в нас тут є приклади? Вім, що то важне, я знаю, що це важливо. Повідав, що прийде пізній, так? Він сказав, що прийде пізніше. І в двох випадках ми не можемо замінити тут «же» на «co». Повідав, що то важне. Це має інше значення. «Co важне» і так далі. Тому пам'ятайте про «же» всередині. Ідемо далі. Наш наступний сполучник – це «люб». Ми його перекладаємо як «або». І тут можете потренуватися правильно вимовляти польську буквочку «л». «Люб». «Люб». Пам'ятайте про те, що вона не повністю м'яка і зовсім не тверда. Не «люб» і не «луб». Тільки «люб». «Люб». Кінчиком язика торкаємося передньої стінки піднебіння. Навіть не стінки, а частини. «Люб». Які маємо приклади? «Можеш вибрати каву, люб хербати». «Можеш вибрати каву або чай». «Чи поїдемо над море, люб в гури». «Ми поїдемо на море або в гори». Ідемо далі. Колейне слово «гди». «Гди» перекладаємо як «коли». І «кєди» ми також перекладаємо як «коли». Давайте глянемо на приклади. «Задзвоню до тебе, гди вруце». «Я подзвоню тобі, коли повернусь». «Гди бивем моди, дуже подорожували». «Коли я був молодий, я багато подорожував». І в цьому випадку, насправді, ми його можемо замінити на «кєди». Проте оце «гди» воно таке більш поточне, воно коротше, а ми всі знаємо, що в мові ми любимо використовувати коротші форми. Відповідно, користуйтеся також словом «гди». Ідемо далі. Наше наступне слово «єшлі». «Єшлі» – це «якщо». І пам'ятайте про те, щоб його правильно вимовляти не з російського «єслі», а «єш» м'яке. «Єшлі». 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 Які в нас приклади? «Єшлі маєш час, споткаємося утро». Якщо маєш час, давай завтра зустрінемось. «Поїдемо на вичечки, якщо буде ладна погода». Тобто я поїду в цю подорож, якщо буде гарна погода. Ідемо далі, ще не дуже застало. Наш вже восьмий сполучник. «Хочеш». «Хоча». «Хочеш єстим зменчоне, надал працює». Не треба так робити. Переклад маємо «хоча я втомлений, я все ще, я надалі працюю». «Остановітесь». «Пошеду на спацер, хоча ж падало». Він пішов на прогулянку, хоча падав дощ. Зверніть увагу, що ми можемо не казати «падав дощ», тільки просто «падало». Це означає «падало». Щось там з неба того падало. Передостаннє наше слово – це «вєнц». І про нього дуже багато питають. Я його, наприклад, супер люблю, часто використовую. Перекласти ми його, насправді, можемо не тільки як «отже», тому що в залежності від контексту, коли ми вже на українську гарно перекладаємо, там будуть різні переклади, але вам важливо зрозуміти, коли його використовують. «Вєнц» знову ж таки має оцей наслідковий зв'язок. Як і «отже», в принципі. Тобто ми маємо якусь першу частинку, потім «вєнц» і другу частинку, яка виходить з тої першої, так? «Єстем хора, вєнц зосталам вдому». Так, я хвора, тому я залишилась вдома. Але запитаєте ви мене, що тоді думати собі, якщо це «вєнц» стоїть на початку речення, а воно може стояти на початку речення. Я, наприклад, можу сказати «вєнц не йдемо». Добре розумім? І що тут воно має на увазі? Насправді все так само. Отже, ми не йдемо. Правильно розумію? Коли у вас вже є якийсь контекст, і тоді ви відповідно до того контексту починаєте речення, так? Тобто перед тим у нас була якась розмова, не знаю, хтось там казав, що хворий, і як питаю, «Вєнц не йдемо утро?» Добре розуміємо, так? Тому оце «вєнц» завжди про причинно-наслідковий зв'язок. Приклади. «Єстем голодний, вєнц což з'єм». Найпростіший причинно-наслідковий зв'язок. «Було жібно, вєнц заложивим куртки». Знову ж таки, все дуже легко, просто. «Було холодно, тому я одів куртку». Тобто, бачите, я його не завжди навіть на українську можу перекласти як «отже», тому що «отже» воно таке трошки в мене має такі барви підсумку якогось. Та ми робимо підсумок чогось «отже». А його також можна перекласти як «тому». «Було жімно, вєнц заложивим куртки». Так? Тому я просто вдів собі курточку. І переходимо до нашого останнього слова. «Альбо». І знову ж таки маємо переклад «або». В нас вже було попередньо «люб», тепер маємо «альбо». По факту ми їх можемо взаємозамінювати. Дивимося, які в нас є приклади. «Можеш взяти яблуко або банана».
Можеш взяти яблуко або банан. Поїдемо самоходом або почонгом. Поїдемо машиною або поїздом. І так само би могло бути, можеш взяти яблуко люб банана, чи поїдемо самоходом люб почонгом. В принципі, і то буде мати таке саме значення. І то тиле. Це все, друзі, що я хотіла вам сьогодні розповісти. По-перше, питання, чи подобається вам такий новий формат, коли збоку є презентація, напишіть в коментарях. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект до цього відео. Я вам дуже дякую, що ви додивились до кінця, ви великий молодець, пройшли цей урок. Пам'ятайте, щоб себе похвалити, тому що інколи людям здається, а подивився якесь відео на ютубі, то таке. Ні, це дуже важливо, ви пройшли невеликий урок, воно маленькими дозами вам краще буде запам'ятовуватись, тому практикуйтесь, візьміть той конспект, повторіть, створіть якісь свої прості речення з тими сполучниками, так воно ще краще вам закріпиться в голові. І пам'ятайте, що польська має стати частинкою вашого життя, то не є щось, що ви маєте раз вивчити і до побачення. Тому робіть польську частинкою життя, якщо хочете більш ґрунтовно, регулярно, так стабільно вивчати польську. Запрошую вас на наші курси, всю інформацію знайдете в описі. І тиле, життя вам мілого дня. Честь!